Плюс 14,5 градусів. Найтепліше у перший день 2023 року було у прикордонному містечку Берегово. А в Ужгороді стовпчик термометра сягнув позначки 13,3. Температурні рекорди зафіксували 1 січня у Закарпатті. Спостереження ведуться 46-го року, ну база у нас, ми маємо базу. Но то рекорд тільки для дня 1 січня. Тільки для дня. Найтепліший день 1 січня був у 2023 році. Найвища температура 1 січня за останні 77 років у Закарпатті до вподоби краянам, адже у теперішній час тепло більш доречне, ніж морози і холод. Дуже добре. Тепло, настояща весна. Весна прийшла. А чи згадаєте, коли було так останній раз тепло? Навіть не згадаю. Не знаємо. Все подобається. Зараз нам потрібна тепла погода. Нічого нам не потрібно. Ні сніжку, нічого іншого. Дочекаємось. Всього дочекаємось. Після перемоги буде все. Про аномальне тепло синоптики кажуть, треба звикати до таких зим на Закарпатті. Така тенденція вже триває 15 років. У перший тиждень нового року морозів та снігу на низині не варто очікувати. Поки що тепло зберігається. Завтра, післязавтра, тобто 3-го, 4-го, 5-го, ще 6-го, загальний фон температур, ну, в межах завтра до 10, тобто 5-10 тепла, 4-го 2-7, 5-го до 11 тепла, 6-го знову 2-7, ну, з завтрашнього, з 4-го січня вже на Високогір'ї температури будуть нижчі, нуля там до 2-3, а уже 7-го на Високогір'ї до 5-6 морозу. Так що ну, поступово все-таки зима вертається, але окончательно вона ще довго буде вертатися. Так що поки що я не бачу сильних морозів. Без опадів та вітру аж до 4 січня. Небезпечних явищ, крім ранкових туманів, теж не буде. 5 січня очікуємо дощі на кілька днів по всій території краю. На Високогір'ї – мокрий сніг. Така ж погода зберігатиметься до 7 числа. Невелика перерва 8 січня, далі знову дощитиме. Видно, що у нас відновлення вегетації відмічається, тимчасове, зимове, яке в нас періодично останні роки вже серед зими спостерігається, ну це не перший рік, у нас часто тепло зима, але це нічого страшного поки що. Якщо не буде в нас сильного похолодання, різкого такого похолодання, то рослинки вони повегетують трошки, потім поступово знизиться температура, вони знову підуть у стан зимового спокою. І ну, якщо не буде в нас поки що не передбачається там сильних морозів, різкого зниження температури, то це нічого страшного немає. Фахівці кажуть, зацвісти навряд чи вдасться рослинам, адже для цього тривалий час потрібне тепло. Тим паче, що світловий день ще короткий, не так, як весною. Аномального цвітіння не очікують цієї зими.